Я вірю, розцвіте прекрасна сакура. Лелеки в рідне небо прилетять. Ті, за яких молилась я, за ким я плакала. Ті, що за мене віддали своє життя. Над тихими алеями кружлятимуть, пір'їночка лелеча упаде. Я вірю, в Україні не стрілятимуть ні в кого і ніколи і ніде. Над світлими алеями кружлятимуть, пір'їнка промокне сльозу гірку. Я вірю, в Україні не стрілятимуть, бо в неї є молитва проти куль. Над вічними алеями кружлятимуть, торкаючись сердець живих крильми, розстріляні живих благословлятимуть, розстріляні кривавої зими. Над мирними алеями кружлятимуть, над квітами, над мріями і дітьми, розстріляні живих благословлятимуть молитвою за мир. Я вірю, прилетять мої лелеченьки. Алеї героям Небесної Сотні жива пам'ять, знак шани і поваги до їх безсмертного подвигу. Сам не знаю, де погину, сам не знаю. Так боляче в ту зиму озиратись, що опалила і змінила нас. Мій рідний, мій найкращий в світі брате, прийшла твоя улюблена весна. Співають солов'ї веснянокрилі, а ти пішов від нас за небокрай, пішов в Небесній Сотні, в Божу милість, де вічні і весна, і мир, і рай. Герої не вмирають, плаче серце. І подвиг чистих лицарів не вмре. Хлюпоче дощик, голубе відерце, вишневий цвіт обтрушує з дерев. Герої не вмирають, вірить серце. Тобі послання шле за небокрай. Хлюпоче дощик, голубе відерце, весняний цвіт летить в небесний рай. Герої не вмирають.